До нас приїжджають спікери з різних міст України, це близько 25-30 людей. Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова. Але аудиторія насправді зростає, і минулого року ми побачили, що вже спільнота приїжджає навіть з Києва сюди, зі Львова, з різних міст. Таким чином теж люди вперше бувають в Хмельницькому, відкривають для себе місто, і нам дуже приємно показувати місто саме через нашу подію.